У Запоріжжі на Дніпрі перекинувся катер із трьома людьми. Один чоловік загинув і ще одного госпіталізовано. Човен рухався на великій швидкості. За словами очевидців, раптово з нього випали двоє чоловіків. За інформацією місцевих ЗМІ, загиблий правоохоронець – співробітник управління захисту економіки. У лікарні з тяжкими травмами – начальник Запорізького рибоохоронного патруля. Третій чоловік – теж правоохоронець, не постраждав. Поки що ані поліція, ані рибінспекція жодних коментарів не дають. Наші журналісти на місці з'ясовують подробиці, тож більше інформації дивіться у вечірніх випусках.